Історія моя почалася з того, що батько мій, будучи військовим, а також мати певний час, яка також служила в військовій частині, вони привели до мене цю любов до чоловіків у формі, до міцних, сміливих, що завжди є порядок, є чітка організація. І мені також захотілося піти в цю структуру, військову частину, можливо, колись дослужитись до того, що я буду саме керувати людьми, буду жінкою, першою жінкою-офіцером, яка керує багатьма чоловіками. Але, на жаль, коли я виросла, наші реалії були більш жорстокими, і жінки вибирають більш жіночніші професії і не особливо прагнуть до того, щоб зрівнятися з чоловіками. І я вирішила, чому сидіти на одному місці і чекати, коли можна щось зробити, зробити якийсь внесок, показати себе. І я чітко вирішила для себе, що якщо військову частину мені шляху немає, заборона батька є заборона батька, я не маю права йти проти неї, я вирішила по-іншому і обрала свій шлях в пожежну частину. Тут також є служба, є правила, є закони, все чітко, зрозуміло. І жінкам насправді тут є місце. Я своє місце тут знайшла. Просто прийшовши одного разу і спитавши, чи можна мені тут працювати. Мене не пустили, але я не здавалася. Я потроху приходила, розпитувала, читала, дивилася ролики, вивчала всю організацію структури, як вони роблять, що вони роблять, навіщо вони роблять. І зрозуміла, що немає ні для кого нічого неможливого в цьому світі. І кожного разу на протязі майже декількох років я приходила наполегливо, намагалася влаштуватися на роботу, і одного найщасливішого, мабуть, дня в моєму житті мені сказали, що для мене є місце, і я дійсно зможу тут працювати. Так, не на рівні з пожежними, не тягати рукава, не лізти в вогонь, у те пекло, в якому вони працюють, але я буду поряд, я буду доносити до людей, що це таке пожежа, що її романтика не така романтична, як вважається, як це пишеться в книжках. Я виїжджаю на пожежі, так я їх бачу, так я знаходжуся в цьому колективі, так я працюю з ними, і я в цій службі. Знаєш, з мати, робимо ще раз, покажемо, що робити правильно. Моя робота нічим не відрізняється від чоловічої. В пожежній кабіні доволі багато місця завдяки новим технологіям, новим автомобілям. Зазвичай тут ось цей ряд – це для чотирьох бійців. Тобто тут чотири рятувальники сидять в строгій порядочності, які вони мають бути. Тобто з краю сидять ті, хто відповідають за гасіння пожежі, тобто вони беруть ствол, вони беруть рукав, один гасить, другий допомагає, підствольником в нього працює. Ось тут місця, це для тих, хто відповідає за безперервну подачу води. Тобто вони мають взяти колонку, знайти пожежний гідрант на території, встановити її, підтягнути, якщо треба більше рукавів, то вони тягнуть більше рукавів, тобто вони допомагають. Балони, які відповідають за життя пожежних рятувальників. Ці апарати дозволяють нашим рятувальникам дихати в абсолютно задимленому приміщенні, середовищі, тобто вони підтримують їм життя. Він сидить, поки він слідує на пожежу, він вже може його повернутись, відщібнути на спеціальні такі важкі тримачі. Він його вдіває, тут є така кнопка, і він вже з апаратом може слідувати на пожежу. Ми всі намагаємося один про одного піклуватися, це дуже, дуже важливо.
Тому що пожежа – це річ дуже підступна, і найпідступніша в ній – це не стільки вогонь, як дим. Коли в ньому нічого не видно, повітря може скінчитися, балон може закрутитися, різні ситуації бувають, але все ж таки ми справляємося з пожежами. Я відповідаю за фото-відеозйомку. Це моє місце, тут лежить мій фотоапарат. Поки ми слідуємо, хлопці вдягають апарати. Моя задача – перевірити, чи мій апарат справний. Він, звичайно, не дихальний, але також несе відповідальну роль на пожежі. Я перевіряю, тобто мені треба повністю задокументувати все, що відбувається на пожежі, показати за допомогою цього маленького фотоапарата. Я показую, що це таке пожежа, щоб люди побачили, що там всередині нема нічого гарного, нічого романтичного. Це лише вогонь, який все знищує, там лише страх, хаос і розруха. Ну не передає реальності телефон! Боже! Горять речі з гуманітарки, їх там мільярди тих лахів. Боже, який дим, люди добрі, ви б бачили, біда яка. Не тягай, не тягай. Ладно, ладно, це з бази. Так, от ходь. Давай. Пожежний автомобіль на шасі МАЗа АЦ4/60, предназначений для доставки до місця пожежі особового складу вогнегасної речовини та ПТВ. Бензоріз предназначений для вскривання металевих конструкцій. Ну, також використовуємо при ДТП чи інших робіт. Пожежні рукава 77-го діаметру, призначені для прокладання магістральної лінії. Розгалуження предназначене для розводу води на 3 робочих лінії. Робоча лінія складається з 51-го рукава. Ось ми бачимо. І на кінці ствол Б. Перекривний ствол. Новий модернізований протекс. Також на пожежі користуємося шансовим інструментом. Ялом легкий, середній і тяжкий. Тобто для розбирання конструкцій, відкривання дверей, коли йде ланка ГДЗС у розвідку, спереді, ну як заходимо у приміщення, да, задимуємо когось, спереді таким якби образом розуміємо, що знаходиться під ногами. Чи є провал, обгар і тому подобне. Діелектричні ножниці предназначені для перерізання електропроводів під напругою. Вогнегасник порошковий предназначений для гасіння класу Е. Ось є клас А, Б, С, Е, Д. Тобто, коли горить електрощитова автомобіль, то використовуємо вогнегасник порошковий. Якщо використовувати інші, то може ударити струмом. Звучить сигнали тривоги, да, що десь там трапилася якась там історія, то ще пожежа, чи якусь іншу потрібно надати допомогу. Коли ти виїжджаєш, ти якби переключаєшся на другу волну, так можна би сказати. Да. Ти приїжджаєш, то оставатися спокійним, з холодною головою, щоб думати,
щоб не создавати паніки і виконувати свої професійні обов'язки. А коли ти йдеш, рятуєш людей чи їхнє майно, то якби страх уходить. Ну, страшно всім, звісно. Це чоловічий колектив, і коли в чоловічий колектив приходить молода дівчина, звісно, всі звертають на це увагу. Тобто всім хочеться подивитися, познайомитися, поспілкуватися, хтось просто по-дружньому, хтось, може, хоче залицятися. Я помітила, що один, якщо всі спілкуються, один просто дивиться, спостерігає, але нічого не робить. Мовчить, просто спостерігає. Мені саме цей момент, факт того, що всі на мене звернули увагу, а один залишився осторонь, це, знаєте, як наче кинув виклик. В пожежні я є, в мене є нова мета, що як це так, я маю звернути його увагу на себе. Тобто, як це він до мене не звертає уваги, нічого не робить взагалі. І так я щоразу приходила, ми спілкувалися, коли ми всі в компанії сидимо за вечерею, спілкуємось, він мовчав. Так склалося, що врешті-решт я знайшла номер телефону, він знайшов мій. І ми почали спілкуватись, переписуватися в соціальних мережах. Просто «Привіт, як справи?» 8 березня. Він мені зателефонував і запросив на побачення. Очікував мене з великим таким букетом квітів, дуже великим. Для мене це справді було несподіванкою, тому що ми в режимі очікування перебували десь рік-півтора. Ми наче спілкувалися, розуміли, що один одному подобаємось, але ніяких дій ні він, ні я ми не робили. Хоча розуміли по погляду, по діям, що один одному подобаємося. І ось цей день, 8 березня, він все ж таки зробив цей крок. Ось. І з того моменту ми разом. Ми пробули разом рік. І на наступний рік, 8 березня, він зробив мені пропозицію. І через декілька місяців ми одружилися. Це така історія. Ніхто не вірив, що це можливо. Багато хто казали, та чого ти? Не звертаю на тебе увагу. Чого ти? Дивись, скільки за тобою бігають. Половина частини тільки поглядом тебе проводжають, а ти то ні до кого ніяк. Я кажу, от подобається мені інший, я хочу до нього. Він командир відділення водій, він завжди їздить на автодрабині. Це кожного разу, як він виїжджав, я переживала, щоб нормально доїхали, щоб не було там пожежі, або якщо пожежа, щоб там нормально драбина та стала. Щоб все було добре, ніяких проблем не було. Проводжала, я закривала за ним ворота, спостерігала, як їде ця машина з маяками, через вікно спостерігала, де аж до краю вони доїжджають. Те, що ти робиш, воно якби перебиває страх. З повною впевненістю можу сказати, що мрії здійснюються. І вони здійснюються лише тоді, коли чітко йти до них, не залишати, ні в якому разі не здаватися, наполегливо крокувати, рвати, і все ж таки ви завжди десь здійсниться те, що ви хочете.